або ми реально чіпляємося за наших союзників і отримуємо від них допомогу в обмін на реальні зміни, і при тому зміни дуже зрозумілі і зміни швидкі і рішучі, або ми програємо. Це дуже серйозний політичний сигнал, який надано і українській владі, і європейським партнерам, і, безумовно, Російській Федерації. Але крім символізму, є ще дуже важливі практичні результати. Вони полягають, якщо говорити про політичну площину, в тому, що знову підтверджено те, що територіальна цілісність, незалежність України – це те, що не обговорюється, і те, що не буде жодним чином ставитися під сумнів. Те, що американці не збираються говорити про Україну без України. Те, що Кримська платформа – це важлива ініціатива, яка підтримана Сполученими Штатами Америки, і вони в цьому візьмуть безпосередню участь на високому політичному рівні. І таке інше, і таке інше. Тобто політична частина є саме такою, яка є дуже потрібною і важливою для України. Другий пункт – моменти, пов'язані з безпекою. Так само дуже чіткі і зрозумілі сигнали з боку Вашингтона. Військова допомога не лише буде продовжена, але й буде збільшена. Зараз почалися консультації відносно того, щоб розпочати роботу над двостороннім безпековим договором, який має стати для України в тій ситуації, коли ми ще не є членами Альянсу, надзвичайно важливим реальним безпековим парашутом, якщо так можна сказати. І дуже важливо, що американці підтвердили, що Чорноморсько-Азовський регіон є так само безпосередньою зоною їхнього інтересу, і вони будуть допомагати Україні в цьому плані, по-перше, оборонитися від російського ворога, це означає, що отримувати додаткові озброєння, і б, демонструвати свою присутність в цих двох морях, що для України є надзвичайно важливим. Ну і третій момент, який так само, я вважаю, є тим, що ми можемо, і ми, як українське суспільство, можемо ще вітати, що дуже чітко і ясно владі було сказано про те, що без реформ годі сподіватися на якийсь успіх. А реформи треба вести в двох сферах. Боротьба з корупцією, як ключовий елемент будь-якої демократичної держави, і боротьба з олігархатом. Ось, власне, те, що українській владі треба робити для того, щоб вона не просто риторично запитувала, а чому ми ще не в НАТО, а для того, щоб вона реально була в НАТО. Бо в країнах НАТО олігархату немає, в країнах НАТО корупції в таких масштабах, як у нас, теж немає. Тобто це якраз ті речі, які і потрібно подолати нам самим для того, щоб наблизитися до НАТО і Європейського Союзу. Тому я вважаю, що візит в цілому для України був вельми успішним і позитивним. Для будь-якого адекватного лідера зрозумілим є те, що або ми реально чіпляємося за наших союзників і отримуємо від них допомогу в обмін на реальні зміни, і при тому зміни дуже зрозумілі і зміни швидкі і рішучі, або ми програємо. Тому, я думаю, президенту Зеленському мало що залишається, як прислухатися до тих порад, які вчора були зроблені, і швиденько робити так, щоб до, ну, поки що теоретичної зустрічі з Байденом можна було сказати, що так, ми за цей період серйозно просунулися в тому, що вас хвилює. А тому ми розраховуємо зі свого боку, що ви зробите кроки нам на зустріч, і, скажімо, та ж сама угода про безпеку буде підтримана.